Всіх вітаю на каналі. Пані та панове, граємося в гру State of Decay 2. Вже основна ціль – це себе на новій карті. Беремо жахливий режим складності. Дракер. Разу там не буде. Я думаю, буде цікаво. Всім, кому цікаво, це проходження гри. Підписуємося, пишемо рекомендації, зауваження. Будемо розпочинати. Будемо брати собі чого, що таке запропонували. Просто вибираємо нових людей, що нам дасть гра, з тим і будемо працювати. Бачите, що є, то є. То всі більш-менш непогані. Цікава місцина. So, whose turn is it to find more fuel? Not me. Last time I accidentally stumbled on a juggernaut. I have a better idea. We could settle down here instead of moving on. I admit, it looks better than the last couple of towns we came through. Now that you mention it, it does feel kind of homey. It's settled. This town is where we'll set up our new base. Буде база. We just have to find a spot that's defensible. Maybe with some room to expand. Супер, появився. Зразу біля машини. Це на карту. За якась толпа лізе в сторону. Невелика ніби карта. Погано, що ми в центрі. Ці шоти будуть слізти зі всіх сторін. Машина без палива, воно щось буде. Сюди. Put down some fucking roots. Шочок. В величині ми вже її бачимо. Рухаємося вперед. Швидко. Йдемо через низ. Толстячок може нас трохи напрягти. Цікаво, ми виліземо тут зверху.
Тоже не виходить. I say we search that place. Being eaten's quicker than starving. Разу, щоб не йти з пустими руками, чистити цю місцинку. Це буде правильно. Є. Zombie, incoming. Супер. Щічка. Буде воно в нагоді. Йомою. Could be worse. Пати. «150 метрів від нас. Що можна її дати апкатай. Це не через забор. Зумнички мої. Holy hell, that's heavy. Yeah, that's locked. Це зайти з тилу. Можливо, і там закрито. Nothing here we can't handle. Ого. Ого. No dead heads left around here. Чистим. Можуть бути медик. Куди вже куди. Всі ж з мішками. Що я й казав. We've got to find a place to settle down. Barely live this. Щас легко. Чаєм свого. Можливо, ватажка? I think that's everything. Ще одний. Чик. Ага. Окей. Це ще один. We need another outpost. We should make one right here. Це норм. Нас будуть. Nope, nothing. По-любому щось є. Можливо, навіть якісь ресурси. За баром вийде стертвди. Змінять. Саме може щось і ускладниться. Ще не пусті. Пусті. Там, а, що машинка.
Це зразу пригнати. Yeah, that's locked. Jesus, will you slow down for a second? Тут є автомобіль. Всіх дуже багато. Джеймі. Gotta Шки find a свої. place to settle down. Maybe we should just take the next place we come across. Що в мене? Чи ні? We'd be a lot safer with some walls around us. Big walls. Gotta stay frosty. Don't worry. We'll take this nice and slow. Ненько там. Пацани стоять. Крий. We gotta put down some fucking roots. Собі. Хорошо. Now, that's quite a load. Yeah, that's locked. No deadheads left around here. Шуршим і знаходим корисний лут. Nobody here but us.
job site now. Ready to work. With a bit of work, I think we could settle down here. Who's your daddy? Okay, all that's left to do is claim this place, and it'll be ours. Let's do it. Вже зачистили базу і займаємо. Our first priority has to be gathering materials. We'll need them to improve this place. I'm taking my time, but I'm getting it done. Oh, cool. We need you to put eyes on a new area. Time for me to get back out there.
to see. Another job well done. Sweet. That's a good find. Yeah, all clear. Holy hell, that's heavy. Дало зайшли. Ще бензинчика. Капне. Strip clean. Чи через то, що йшли. Чистили місця. Можливо, ми йшли матері. Йшли раніше. В результаті на ще є. Саме тут. Получається, от ми чисто. Супер. Тепер повертаємося на базу. Що росте? Подивимося на їхні стіки. За плюшки вони нам. Получається, у нас дві машини, але вже зберігати. Якийсь лут. Чи ящики. Ящики, мішечки. Скидуємо. Наступне завдання. Так, побудуйте новий об'єкт. Що у нас є на базі? Це можна видати. Є. Так, понятно. Що не рушиться і все.
4. Воно десь. 6 буде 6 місць. На нашу базу. Будемо. I'm glad we've already got a start on building this base up into something real. Що ми можемо робити? We have a little favor to ask you. Yeah, I'm З Франі, з виживе і що потрібно група. Thank you. Ждіть, а тут база було. I left a package for you guys. Чатку подивимося. Пацани йдуть. Заправочка. Сразу ремонт. Можливо, знайдемо бенз. По-любому знайдемо бенз. Це не бенз. Стріше рухатись, поки ці пацани не сюди. Супер. Looks like we can breathe easy for a bit. Лежачі. Поліцейськими. Четвертий з чистим. Йо-моє. Перший день. Чи це вже день залишився? Плюшечка. Сразу було б стом зробити. Це що? Соковар. Просто було б. Що? Безпечну територію. Чекати поки він. Залізти на головний щит. $420. Пиво. Позбрати якісь.
Може підійдемо ще щось і продамо. Okay. Що хотілося, але разом з тим. Тут щось є? Йдемо на рекламний щит. Звідаємо територію. Wow. Someone's actually living in that dump. Сховалися. Okay then. Nothing more to see here. Ось палаточку. Щоб нікого не було. Щось є в нас. Це хорошо. Ще й 2 ящика. Ще пістолетики. Скоро тут будуть кишити цими. Що він захоче, Gotta наверно, catch my breath. матеріал. Так, партизан. Стетру Trade? Of course. сказав. Так, по 50. Ось висока і невисока вартість. Hi there. Закінчу зразки. Ай, знову, все те саме. The safest way to collect samples is by killing plague zombies. The best place to find them Продам is the сразу. territory around a plague site. Those things basically infect their whole environment. It's kind of fascinating. Or you could just destroy the plague heart itself. to 75 get a bunch of багато. samples. That's more dangerous. Я взяти. Some advice? Raid your supply locker for the best gear before starting this. Helping out like this is a good way to make friends. А собі, куди це мене кидає? We could use allies out here. Та ладно. Ще немає? Це не гулять. Що так быстро настало? Пацанчик появився. Самоті. Собі тусується. Заберемо тоді. О. Заправочки. Підемо додому. Це завдання. Швидко не виконувати. Трошки ще порозвивати свою базу. Ресурсики. Now that's А quite ти a list. машина. Ста. На 2 дні. Брати. Всегда. One more outpost is fully It's- operational. But it could be even better if we put some extra work into it.
нас не там. Ширості сразу. Що воно близько, можна ще зібрати. Що у нас тут? Спальних з 3. 6. Супер. Суватися. Сразу кудись. Okay, I just dropped off another delivery. Це ми скидуємо. Це. Що у нас по цьому? Нема де це будувати. Містерію. Це на наших пацанов. Чесно, на кому? Егі. Так. Могильник. Я купав ями на маленькому цвинтарі, для цього було потрібно ще лопата на спину впливу. Навички. За спеціальністю хімік. Я вже змирився з тим, що моя спеціальність не буде мати просування, але тепер вона стала необхідною. Може харчуватися одними макаронами. Якщо ви вирішили їсти саме в умовах зомбі-апокаліпсису, вибирайте щось сухе з вічним терміном придатності. Супер витертий жир. О! Там звідки я й родом, усі жили так далеко один від. Що хоч не хоч, а треба вміти постояти за себе. Максимальну енергію плюс 30. Вижив, коли я кілька місяців сидів під замком, мене вдалося знайти спосіб провести воду та елі. Вже бути на поготові, розслаблятися тепер не можна. Статись будь-якої. Цього я готовий. Інфраструктуру може покращити в туалетах, а також об'єкт, що забезпечує подачу електроенергії. Дуже хороший, а що в нього? Сутня частина м'яза подряпана. Шкода. Відновиться. О, і це взагалі. Так, все як у гравців, тільки ти ще й паришся. В скому костюмі ніхто шанує, нічого важче в житті не робить. Сман старших класів і безсмертний. Щося, що не може мене вбити, чуваку, всі намагалися, ні чорта в них не пішло. 2 пали. Важкість поранення мінус 40. Максимальне здоров'я 45. Чумні серця. Цього вже є, да? Ім'я. Мені би тепер треба шукати міха. Дуже необхідно. Що, ми когось можемо лікувати? Так, ну зайдемо там проти. Сарайчик. Пацанчика сейчас. Шнарпалетик такий собі. Сказав ніякий. Сразу крикун сується, да? На іншій стороні. Ще становище в групі. Це вже позитив. У нього не кеша.
Перевозка коней. That's it? Как хорошо. Що мене побачив? Три ящика. Сейчас ця тоже, наверное, заагриться. Чё прям классно. Чистим багажник. Цю ***чку тоже. Что, не девочка? Лопата. Чика. Саме то. Gotta catch my breath. Сюда, братан. Ще есть. Все. Час. Well, that really classes up the joint. Так. Сразу треба. Що? Ще ж не чисто. Що у нас там? Цей дом. Чим на серце? Чик бігає. Що від нього? Це ми не можемо вилізти. Що немає? Їх не було тільки що. Шин. Вплив території. Щось лежить. Чи стоїть. Ще є? Time for you to die. I need a break. They're still close.
Що це? Щось таке, пакет снеків. Питьо відновлює енергію з лакавством. Що ж він втамовує? They could use this. Це тяжоле. Чересчур. Сипеться прям, сипеться лут. This one's cleaned Та up. йо-моє. Що, не на кошмарній складності? Можна вилізти на дах. Треба попробувати. Що, куди? Хати. Знову вертаємося. Ціна. Пацани. Я пока Нику сюда скинуть. Все. Стоять. Все скинути, щоб поміняти пацана. Це напевно. Це. Такі мішочки є. 6. Снеки 0. Так, зміна персонажа. Це ж якийсь покалічений, да? Певно цей. Тривалість. Сэм Бенс. Зин. Базу.
Скидаємо це. Це. Чи ні? Поки в ній є вода. Що? You got a minute to chat? All right. Так, що далі? Подумай. Сім 500. Що таке? Щоб заробляти стиш. Дрони. З'явилась якась несподівана. Що знайти лік? Це машина. 100%. Де воно знаходиться? Час, щоб їх визначити, я дам. Можемо знайти високоякісних ліків. Що де знайти? Anyone need anything while I'm out risking my life? Так, треба брати дальню машину. Ближню ми і так заберемо. Цього. Чекай. Під річечку. Річечка. Штучна водойма. Чекати. Злазь. Сидимо подумати, що нам зробити.
Що він же хоче не? Що набита, перебита, да? Можна це і зачистити. Ще десь. 2. Треба по одному визивати до себе. Там роздавати. Що? Ось лежить. Ось воно лежить. Quite zombie free yet. Піді мною. Nice. Так, їжу давай. Do we need more of these? Пішов. Стало під контролем. О, нічого себе. Експрес. Ж би їжу не тратити. Це експресами. Time to move on. Так. Not going far with all this. Так от. Що? Вже 3 ферел. Ой-ой. І що мені з ним? Стоянки нема. Стояночка. Що? Це чудово. Щось корисне. Вже десь знизу було. Шли звідти. Це що? Ось тут їжа. Все. I'm exhausted. Спадки. Ось вишку поставити. Захисту. Стивного зеда, який пішов з Натовицьку нашого атак, довелося випустити в нього цю бо. Не знаю, чи то чи сонче. Шкіра стає твердою, чи то ще від чогось.
Thank you. I figured I'd make myself useful. So here's what I Що це потемніло? Хорошо. Щоб покращити 12 плюс 1 на 90. Так. Окей, а чекаву машину надо встановити. Тратити. Їжі 2? А хто з... Сих пор не вилічився? Що таке? Трех диви. Хай готов. Вставай, боєць. Okay, I just dropped off another delivery. Так, нам боїться. Шок в нього на 8. Так, на заправку. Заправку. Сходити. Пустошкіри. Що? Забруження. Зомбі. Можуть дати. Надовго ця фігня? Швидкість ще шкоди транспорту. Так. Де важче вбити? Така собі історія. Що? Все зачищу. Тут щось залишалось. Locked up. Вже взагалі. Не доглянув, так сказати. Ну, бензик, бензик. Це хорошо. Потемнішало. Свой треба закривати. We got this one locked down. Почнуться проблеми. Все зачищу. Куди треба буде їхати на воду. Буде пуста з цих. Сіння. Може зробити город.
Should do it. Цей другий. Чка. О, хорошо. Куда ти сів? Шуму дві. Someone already got this one. Що так темно, йопасте? Воно ж було захоплено. Still got some deadheads here. Це синій. Пати. Пацани, звідки ви? Можу забрати. Сейчас прокачается витриваль. Так, що у нас тут? Що з тобою, дядя? Що? Що? Паніка? Все. Окей, що ми можемо зробити? Можемо скакнути. Я думаю, сюди. Саме йому.
Чи є смисл їхати сюди? Смисл їхати? Ось ресурси. Сарай. Сюди заїхати. Ці ресурси. Що тут почистити і щось лишнє продати. Зік є. А машина, конечно, в таком собі состоянии. Що? Можемо зробити? Город. Да? Ферма. Такий треба всередину. Всі наперед. Скакнути сюди. Що таке? Вежа мобільна. Пробуємо. Замочимо одного цього. Це хорошо. Це не хорошо. Smells like I just wandered into plague territory. Gotta be a hard Чумне out серце. there and plenty of plague Окей. zombies too. Окей. Що там? Що не дало ніякого шматочка кожної тканини. Погано. That's it? Нам би щось для ремонту.
found a freak. Так, тут щось є. Ідемо по хатах. Looks like someone left some stuff behind. Wish I could thank him. Чисто. We got this one locked down. Дуже багато. 7 ящиків. Швидше підкрадатися, менш гучні дії, помітним. Чим дальність розвитку, міцність вогнепальної зброї. Швидкість пошуку плюс 35. Дальність вияву плюс 15, мінус 25. Супер. Ці буде розвідка вивчена з 5%. Машина далеко. Зате. Nice. Так, у нас хтось володіє інформацією. А на що мені ці Holy hell, бутилки? that's heavy. Їжа. А, може. Дали. Класно. В холодильнику. Шок. No place to put it. Угу. Певно. З цієї сторони прийшов. Машина. Так. Ні.
Электросхемы, хорошо. Так, тут. Сидить в засаді. Someone already got this one. Що нема? Що там я? Забитий. Охренеть, блядь. Точку? Ця. I see a bloater. Сказати підійч. Якийсь де. Є кудись. Штре. Три ячейки. Так, не. Що них псів. Взагалі може бути чисто. Можливо, якщо там сидить, то щось. Це шоу, напевно. Історія оцінила через то. That's a lot to carry around. Де моя ця? Жить не. Так, тоді. Шко. Ще бензинчик. I was hoping for more. Треба вже вертатися. Okay, we're clear.
Ще десь в день поїхав. Що їхати? Давай, давай, давай. Кстати, в третій часті шина буде такого ж, типу, задом їздиш і вона не лопне. Буде руйнувати з усіх сторін. Де ти появився? По-тихому. Чи зверху ж всі? А йо-моє. Може не влізе. Чо сей вишка? Зате лежить. Загорає. Місячні ванни. Куда ти? Що впаде мені? Ай-яй-яй-яй. І все хороше, да? Where am I gonna put that? Не знаю куди. Це куди? I bet that place would make for a good outpost. Okay then, nothing more to see here. Що у нас є? Так. Качка. Таке. Що якщо тут? Це хороше. Це вантажівок, автомайстерні є. Ліжко, головний склад, відпочинкова зона, парковка, майстерня. 5. Що зона? Городок. Окей. Щось виконати. Бокс виконати.
Вже не вертатися мені. 16 це що? Буквально розібрати. Ніж більше. Щось розібрати. Бути на базі. Руки не згорять так. Стоять. Сюда і стене? Чи ні? Чи сюди під'їхати? Я тут був. Це круги давати, така собі, звісно. Все забито, да? Чи на базу? А, тут есть выезд. Бомба. Супер. Суперово. Вообще не втомлюється. Патронів. Скільки в мене споживає їжі? Мінус 4?
Так, попробуємо сюди заїхати. Okay, now where's that plague heart hiding? Yeah, all clear. Could be worse. That's a good find. That's a lot to carry around.
Знайшли хороший арбалет. Супер. Locked up. Until we take out that nearby plague heart, this place can't really be secured. Damn, that's heavy. But you can't outrun me.
see a screamer. Man, I hate those guys. That's enough scouting for now. Супер, тепер треба їхати. So much for this place. Holy hell, that's heavy. By the smell, there's either a slaughterhouse or a plague heart nearby. I'm betting it's the latter. That won't work. That's a relief. Well, that's all she wrote. I'm done. Better keep him down. Gotta catch my breath.
тканину шли? Вже відкрив. Yeah, it's a juggernaut. Found another bloater. That pack is hunting for something. Looks like a plague heart. Okay then, nothing more to see here. Так. Шли. Можна повертатися додому. Та ладно. Чуть товстопуза не збив. Це хорошо. Чересчур хорошо. Скільки в мене? 105. Жди, а цей. Ще громадян. Цьому ще далеко. Скинути. Щас як? Ще. Хати. Ще надо скидати. З цим щось перетер. Вже нема. Чи город ставити, чи... Головою город, що не вдарив. Сильно вдарив. Саламикин швидше, ніж зазвичай.
Ладно, що ти розказуєш, блядь? Активні. How are you? Hey, you. I'm gonna sit for a bit. You wanna pitch in? That plague heart can't be far away. I think I smell it. How have you been? I'm looking to do some trading. Sure, sounds good. Можна підняти. Що треба можливості підвищувати бойові кількості їжі. With these plague samples, I can make something that'll cure blood plague if one of us gets infected. We're happy to share the recipe if you need it. Thanks. Hang in there. Hey. What's going on, hun? Hey, how's... Hey, I've got some news for you. If we're gonna last, we need more food. Aye, aye. Mikasa Sukasa, or whatever. Hey, how's life treating you? I think we can help each other out. Okay.
It's clear, but I can't really secure this place with a plague heart so close by. It's useful, I guess. Looks like whoever was here last left a bunch of stuff. Locked. I gotta watch the noise. Like they say, fortune favors the bold. That's pretty heavy. Nowhere for that to go. Hey, few more bad calls and we're dead.
over, man, and you fucking lost. Gonna lift this. I call that a successful run. Our folks could really use some good news for a change. I have another task for you. Details forthcoming. Damn, it's locked. Maybe I should clear the rest out now. Useful, I guess. Oh look, more nothing.
Тупо машина пропала. З-під хати. The outpost is up and running. If we put a little more work in, this place could really pay off. Так, таке завдання. Really enjoy the peace and quiet while I can. Barely lift this. Ще цю взяти. Hell, this is practically made to order for an outpost. Та йому. Going far with all this. Calling this one a bust. Супер. Можна їхати додому. Ну що, на цій ноті можна, напевно, і завершувати. Що у нас тут? Медикаментів. Дати її де хвата. Цей в розпачі. Що він хоче, блядь? Чого він в розпачі? Немає патронів. Цей що? Розпачі. Немає патронів. Розумію. Want a dog to stick around? Throw it a fucking bone. Що наскільки під... Що він хоче, блядь? Джейсон більше не в розпад. Погано так. Споєднано. Цей.
А, я його покращую. Покращую. Шуки патронів. У нас є команди. З запасами. Скупчення. Це воно. Ресурсів. Цьому ми завершимо. Чим цю, побачимо, чи ми не втратимо в слідчому. I should call around, see if anyone knows where we might dig up some supplies. Це далеко, Handle the situation for you. це в жопі. Чи не поїдемо? Можна і... Ще. Ну окей, кому цікаво. Підписуємося. Продовжувати. Цю. One step forward, 20 fucking steps back. Ракер. Свою спільноту. Саме суперово. Відкрили 4 чумних серця на цій складності. Ця штука. Це напевно. Штук 15. Жить. Потихеньку вперед. Пані та панове, всім па-па. Зустрічі.